На базі Старолисецького військового полігону відбувся єдиний стрілецький день. У тренувальних вишколах взяли участь майже 300 прикарпатців. Серед них – військовозобов'язані та резервісти. На даному полігоні накрито 6 предметів індивідуальної підготовки. На кожному предметі індивідуальної підготовки розгорнуто по три навчальні точки. Як ви бачили, навчальні точки – це вогнева підготовка, практика з АК-74, медична підготовка, тактична підготовка, підготовка зі зв'язку, топографічна підготовка. Цей тренувальний вишкіл став першим після майже річної перерви. Утім, такі навчання необхідно проводити якомога частіше, каже учасник бойових дій Василь Сіщук, який нині перебуває в оперативному резерві. Акцент треба робити на вогневу і тактичну підготовку. Ну і, звичайно, без фізичної підготовки також солдат якби не буде повноцінним. Навики потрібно відшліфовувати протягом всього свого життя. Я розумію, що це важливо для всіх, але не всі до цього серйозно відносяться. Бо, як показав 2014 рік, ми зовсім не були готові до цього. Я вважаю, що такі заходи, як проводяться сьогодні, мають проводитись не раз в рік, а хоча б раз в місяць. Залучили до стрільб учнів випускних класів Івано-Франківського фізико-технічного ліцею. Школяр Андрій Бойчук каже, раніше зі зброї не стріляв, тож нині вдалося отримати новий досвід. Ми тільки на уроках воєнної підготовки могли розбирати автомат, а тут ми перевірили, як він стріляє, яка може бути віддача, як може оглушити і як попадати по цілях. Участь у вишколі взяв також і голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Андрій Бойчук, котрий зазначив, що в області планують частіше проводити вишколи та залучати до них більше військових та молоді. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».